Хочу на початку брифінгу повідомити та вивести на екран лист від народних депутатів України Мустафи Джемільова та Логвинського, який надійшов до Генеральної прокуратури України. Ми дуже вдячні нашим колегам за високу оцінку роботи Генеральної прокуратури України. Лист адресований безпосередньо Генеральному прокурору України Віктору Шокіну та фактично за своїми всіми ознаками є подякою. Народні депутати висловили подяку за вчинення всіх необхідних слідчих дій для притягнення до відповідальності осіб, що всупереч вимог чинного законодавства, не маючи правомірних підстав, незаконно відвідали окуповану територію Автономної Республіки Крим. Тим самим нанесли шкоду українській державі. Це стосується 10 депутатів національних зборів та Сенату Франції, які незаконно відвідали окупований півострів 23 до 4 липня, попри незгоду керівництва Франції та України. Зокрема, надання письмових повідомлень від прокуратури про підозру французьким депутатам-порушникам, які були передані останнім під час роботи четвертої частини чергової сесії Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі, дало можливість попередити наступні заплановані візити інших європейських парламентарів до окупованого півострова. Я так розумію, на екран вивели, да? Я демонструю цей лист. Для нас дуже важливо, що в тому числі Мустафа Джемільов, який фактично є лідером кримсько-татарського народу, людина, яка опікується проблемами Кримського півострову, безпосередньо дала високу оцінку роботі Генеральної прокуратури України та, в частності, Генерального прокурора України. Також для нас є дуже важливим сьогоднішній сигнал, фактично вчорашній, де народний депутат України Береза Борислав заявив про відкликання свого підпису за поданням щодо дострокового припинення повноважень Генерального прокурора України Віктора Шокіна. Ви чули, він відповідну заяву вчора зробив в прямому ефірі. Повідомив чому, що сьогодні, по-перше, відбувається реформування органів прокуратури і важливо цей процес завершити. Також ми вважаємо, що у даному випадку надана висока оцінка тій роботі, яка зроблена нами, в тому числі щодо розслідування розстрілу активістів Євромайдану та злочинів колишнього режиму Януковича. Я думаю, що це не останній сигнал для нас, коли народні депутати України почнуть розбиратися у тому, що насправді робить Генеральна прокуратура, з якими складнощами в своїй роботі вона зустрічається, та що насправді відбувається. Бо популізм останнім часом та намагання дезінформувати суспільство фактично стало акцентом останніх декількох місяців. У тому числі ми бачимо спробу дезінформувати суспільство з боку народного депутата України та голови так званого комітету по боротьбі з корупцією та злочинності Верховної Ради України, я маю на увазі Єгора Соболєва. Ви бачили звіти мого колеги Сергія Горбатюка, який декілька днів звітував про те, що зроблено Генеральною прокуратурою щодо розслідування злочинів проти Майдану. Він наводив конкретні цифри. Не лише підозр, а й справ, переданих до суду, обвинувальних актів, прізвищ. Робота була проведена у нас колосально. І ота оцінка пана Єгора Соболєва, коли він на телебачення показав так, просто ноль. Це плюха всім слідчим, всім правоохоронцям, які працюють щоденно, щоночно над розслідуванням злочинів і проти Небесної Сотні, і проти інших активістів Майдану. Бо робота дійсно зроблена колосально. Ми можемо, в приклад, багато вже з громадських діячів приводили, в приклад, європейську країну Літву. Ви пам'ятаєте, що у 91-му році під час заворушок загинуло 14 осіб. Це був 91-й рік. Справу до суду з обвинувальним актом було передано навесні 2015 року. Це не значить, що ми повинні працювати повільними темпами. Це просто є приклад європейської країни, також пострадянської країни. Ми колись з ними жили разом в єдиній державі.
Чому так складно з одного боку проводити необхідні розслідування? Бо колишня влада, і це казав мій колега, знищувала докази. Не велася оперативна зйомка тоді, коли ці злочини відбувалися. Відбувалася кругова порука і таке інше. Ну, з цього приводу мій колега, я думаю, минулого тижня давав достатньо вичерпну інформацію. Єдине, що хотілося б додати, щоб народні депутати України дійсно виходили з фахової оцінки Генеральної прокуратури України, з розглядом тої інформації, яку ми даємо, не виходячи з якоїсь політичної, з політичного забарвлення та якихось популістичних мотивів, а з оцінки юридичної, практичної та оцінки тих результатів, які нами досягнуті. Я от, користуючись можливістю, хочу навести деякі основні цифри, щоб не повторювати свого колегу. Наприклад, стан розслідування слідчими органів прокуратури України злочинів щодо протидії протестним акціям. Прошу вивести на екран, колег, інформацію. Основні цифри, щоб не повторюватись за колегами. До призначення Віктора Шокіна на посаду Генерального прокурора України, тобто період 30.11.2013 року по 09.лютого 2015 року. І другу цифру я буду називати, це безпосередньо 9 місяців після призначення Віктора Шокіна на посаду Генерального прокурора України. Так от, це що стосується злочинів щодо протидії протестним акціям. До моменту призначення Віктора Шокіна на посаду розпочато кримінальних проваджень, а тут у нас було, ви знаєте, два генеральних прокурора, Ярема і Махницький, 883. Після призначення Віктора Шокіна ще 611. Кількість осіб, яким повідомлено про підозру до призначення Віктора Шокіна – 118. Після призначення, тобто в період його повноважень, це не сумарна цифра – 120. Направлено до суду обвинувальних актів. От у нас той самий Єгор Соболєв, демонструючи цифру 0, каже, що нічого не зроблено. А в принципі досудове слідство завершується на етапі направлення до суду обвинувального акту органами прокуратури. Так от, направлено до періоду призначення Віктора Шокіна 43 обвинувальних актів і вже за його каденції 52 обвинувальних акта. Обвинувальні акти містять конкретні прізвища вже обвинувачених осіб. І з цього моменту, коли справа дойде до логічного завершення, вже від Генеральної прокуратури не залежить, залежить виключно від суду. Як суд буде переносити, оголошувати перерви, розглядати, ми будемо наполягати на скорішому розгляді справи. Але все в руках судді. Притягнено до кримінальної відповідальності правоохоронців та суддів, кажуть, що нікого не притягнуто. За сфальсифікованими підозрами було незаконно затримано 134 громадянина, у переважній більшості з яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За цими фактами, до призначення Віктора Шокіна повідомлено про підозру трьом слідчим органів внутрішніх справ, після призначення також трьом слідчим органів внутрішніх справ. До призначення двом прокурорам та одному судді, після призначення Віктора Шокіна сім прокурорів та сім суддів. Ще трьом суддям повідомлено про підозру. Це основні цифри щодо майданівських питань. Також хотілося наголосити на стан розслідування слідчими органів прокуратури злочинів у сфері корупції. Прошу вивести на екран саме щодо злочинів у сфері корупції. В розрізі роботи генеральних прокурорів розпочато кримінальних проваджень Махницьким майже 4 місяці роботи – 219, Ярема – майже 8 місяців роботи – 414, Шокін Віктор Миколаївич – більше 9 місяців – 728 кримінальних проваджень. Кількість осіб, яким повідомлено про підозру. Махніцький – 163 особи. Ярема – 316 осіб. Під час роботи Шокіна Віктора – 571 особи. Направлено до суду обвинувальних актів. За Махніцького – 155,
за Яреми – 254, під час роботи Шокіна – 485. Ухвалено судових рішень. От те, що для нас вимагає все суспільство – доведення справи до кінця. За Махніцького – 33, за Яреми – 59, за Шокіна – 56. Загальна сума встановлених збитків державі до призначення Шокіна Віктора Миколаївича – 85 мільйонів гривень, накладено арештів на майно – 13,2 мільйони гривень, після призначення на посаду – 926 мільйонів гривень, накладено арештів на майно – 28 мільйонів гривень. Це важливі цифри. Ми однозначно більш ґрунтовну інформацію розмістимо, та вже частину розмістили на сайті Генеральної прокуратури України. Ви сьогодні можете вже відкрити, щоб я всі цифри не називав, подивитись про нашу роботу, про ті досягнення, які у нас є. Реально, ми готові дискутувати будь-ким із Єгором Соболєвим, і з іншими народними депутатами України. Але фундаментом нашого спілкування повинна бути правда. А правда повинна спиратися дійсно на факти. Факти перед вами, які я вам говорив. Повертаючись до Криму, сьогодні робота щодо Кримського півострова, щодо ситуації в Криму є дуже важливою для України. Наша держава вважає Крим та буде вважати Крим нашою територією. Ви знаєте, що останнім часом досить інформаційних поводів навколо Кримського півострову, щодо постачання електроенергії, щодо депутатів-сепаратистів місцевих рад Криму, які фактично скоювали злочини, зраджуючи нашу державу, все частіше і частіше виходять засоби масової інформації. Хочу проінформувати вас, що у нас дуже активно працює прокуратура Автономної Республіки Крим, яка безпосередньо спирається також на свого керівника, Генерального прокурора України. Оцінка Мустафи Джемільова – яскраве свідчення того, що ми на вірному шляху. Бо ж хто, як не він, може підтвердити те, що ми дійсно працюємо вірно. Хотілося б також проінформувати, що фактично про окремі досягнення наших колег з прокуратури, які займаються питаннями Криму. Ви знаєте, що буквально днями було відкрито кримінальне провадження щодо події, пов'язаного з китайським судном, яке фактично прокладало кабель для постачання електроенергії з Росії до Криму. Як тільки до нас надійшла відповідна інформація, наші працівники терміново вжили всіх процесуальних заходів для відкриття кримінального провадження. Наразі разом з управлінням міжнародного співробітництва ми готуємо запити для того, щоб встановити власника судна, особи членів екіпажу, а також інші обставини цієї події, для того, щоб підготувати підозри та в рамках міжнародного співробітництва почати процедуру притягнення до відповідальності винних осіб. Кримінальне провадження порушено за статтею 332 прим. 1, тобто порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Тобто та сама стаття, за якою нас пройшли французькі депутати, з теми якої я почав сьогоднішній брифінг. Як ви знаєте, що один з них вже пішов у відставку в зв'язку з незаконним перетином тимчасово окупованої території, тобто Криму. Далі, що стосується нашої роботи по Криму. Ви чули заяву прем'єр-міністра про те, що він передав інформацію до прокуратури стосовно незаконного укладання договору щодо постачання електроенергії на Кримський півострів. Ну, я хочу сказати, що нами ще з початку цього року відкрите відповідне кримінальне провадження за результатами службової перевірки. І проводяться необхідні процесуальні дії. Слідство наразі здійснює Головне слідче управління МВС України.
Тому ми чекаємо якнайшвидшу інформацію від них, саме до нас, до прокурорів, щоб ми далі приймали рішення. Ви пам'ятаєте, що відповідна угода, в чому викликала вона питання, що фактично представники «Укрінтеренерго», наші представники України, укладаючи договір, уклали його з представниками і зазначили, що це є суб'єкт Крим Російської Федерації. Наші прокурори відреагували миттєво. Питання сьогодні для наших, до наших колег з Міністерства внутрішніх справ. Чим швидше вони завершать слідство, тим швидше ми перейдемо до наших повноважень і до наших процесуальних дій. Також, що стосується у нас Криму, ви знаєте, що завдяки зусиллям представників прокуратури 22 вересня нами було затримано депутата Севастопольської міської ради Галічого Володимира, який сьогодні перебуває у нас у СІЗО. Кримінальне провадження та підозра йому оголошена за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада. Він голосував безпосередньо за призначення незаконного референдуму в Україні, в Криму щодо визнання спочатку незалежності, потім приєднання до Росії, підтримував всі сепаратистські рішення. Потім чомусь у цієї людини виникла думка, що він спокійно може пересуватися територією України. Він з'їздив до своїх родичів, але повертаючись назад до Криму, він був затриманий. І ми чекаємо на інших представників і Автономної Республіки Крим, депутатів, я маю на увазі, і депутатів Севастопольської міської ради, які голосували за відокремлення від України. Ми вас всіх запрошуємо до нас для того, щоб ми підготували необхідні процесуальні документи та ви відповіли перед законами тої держави, яку ви зрадили. Шановні колеги, говорячи про останні події, про нашу роботу, я також хочу повідомити вам, ви чули безпосередню заяву адвоката Надії Савченко, який висловився про те, що з боку Генеральної прокуратури наразі передано до Російської Федерації та фактично підготовлено всі можливі та всі необхідні документи для розгляду цього судового фарсу, фактично, який відбувається в Росії. Ми вимушені готувати, ми вимушені захищати Надію Савченко, ми вимушені готувати ті документи. Чи сприйме їх російська сторона, чи ні, це питання вже і до міжнародної дипломатії, і до наших європейських партнерів, західних партнерів, на допомогу яких ми сподіваємось у цій справі. Але для нас дуже важлива оцінка адвоката. І ми дуже вдячні, що він оцінив позитивну роботу Генеральної прокуратури України у цьому напрямку та надав своє інтерв'ю з цього приводу засобам масової інформації. Тобто робота нам необхідно робиться. Що стосується актуальних питань от останніх подій, да? Тут багато сьогодні дзвінків від представників засобів масової інформації щодо колишнього заступника міністра юстиції, якому сьогодні було повідомлено про підозру. Так, заступником Генерального прокурора України сьогодні було повідомлено про підозру колишньому заступнику міністра юстиції України, тобто заступнику пані Лукаш, у вчиненні за попередньою змовою групою осіб злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. У чому справа? Справа, що ви знаєте, у нас безпосередньо відбувається по Олені Лукаш, колишньому міністру юстиції. У нас всі підстави вважати, що це я був безпосередньо її спільник у розкраданні державних коштів на суму близько 2,5 мільйонів гривень, адже безпосередньо він уклав ті угоди, які фактично, на нашу думку, нанесли шкоду державі на зазначену мною суму. Наразі він вже є підозрюваним. Завтра до 12-ї години дня ми звернемось до суду щодо обрання відносно нього запобіжного заходу. Ми будемо наполягати на запобіжному заході у вигляді тримання